Ворожий комплекс дальнього візуального спостереження «Муром-М» знищили українські прикордонники на Харківському напрямку. Аеророзвідники виявили, а бійці сталевого кордону знищили. У прес-службі відомства відзначили, що це вже четвертий такий спостережний пункт, який наші прикордонники поцілили дроном «Камікадзе» цього місяця. Росіяни активізувалися на Новоєгорівському напрямку на сході країни. Напередодні там було 6 штурмів. Про це в етері 5-го каналу повідомив начальник прес-служби Східного групування військ. Ілля Євлаш додав, що вчора Збройні сили України ліквідували 56 загарбників на Лиману-Куп'янському напрямку. Наші захисники знищили на Бахмутському напрямку 177 окупантів. Також знищили один танк та одну М100С, 152-мм самохідну артилерійську систему ворожу, також три гармати Д-30 та ще дві Д-20. Загалом наші захисники знищили також один протитанковий розрахунок та знищили три баржуючих боєприпаси типу «Зала» і також один «Орлан» та ще три склади з боєприпасами. Росія вивела з Білорусі всі свої війська. Про це з посиланням на командувача об'єднаних сил ЗСУ повідомляє кризовий медіацентр. Водночас Сергій Наєв зазначив, що у вересні РФ планує провести чергові спільні військові навчання з білорусами. Це може бути використано для легітимізації нарощування там військової присутності. На даний час російський наземний компонент у повному складі виведений з Білорусі та перебуває у складі резерву об'єднаного угрупування військ РФ, частина якого ведуть наступ на Куп'янському Лиманському напрямку. В той же час у вересні цього року на території Білорусі заплановано проведення ряду спільних навчань ОДКБ – ешелон, поїзд, взаємодійство, які можуть бути використані як легітимізація нарощування військової присутності. Враховуючи, що Росія так і не досягла стратегічних цілей, в подальшому не виключається пошук нових приводів поновлення активних дій з північного напрямку. Отже, організація провокацій та проведення диверсій на українсько-білоруському кордоні не виключається. Понад 1200 вогневих завдань виконали українські артилерійські підрозділи на Таврійському напрямку впродовж минулої доби. Згідно з інформацією командувача Олександра Тарнавського, на цій ділянці наші захисники знищили у понеділок 50 окупантів та понад 200 поранили. Крім того, сили оборони підсмажили контрольно-спостережний пункт московитів, знищили 5 складів боєприпасів та 25 одиниць військової техніки супротивника. Окупанти мають повернутися на свої оборонні позиції, облаштовані ще до підриву Каховської ГЕС, але це неможливо. Про це в етері 5-му каналу заявила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона каже, що багато позицій на лівобережжі й досі підтоплені, а Мініполя перенесла вода. Підірвані водою мінно-вибухові загородження зараз становлять небезпеку для самих окупантів, тому що Мініполя перенесено на стихійному рівні, і де вони зараз, окупанти навіть не знають самі. Дуже часто підриваються саме на своїх же ж сюрпризах. Крім того, підтягуватися на ближчу відстань до урізу води їм небезпечно, оскільки там дуже потужний наш вогневий контроль. Бойова робота ведеться всіма можливими засобами артилерії, і ви бачите по зведеннях, як регулярно вони там припікаються. Окупантам бракує піхоти. Через це вони не можуть відновити масштабних наступальних операцій. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Пишуть, російське військове командування продовжує витрачати елітні повітряно-десантні війська. Їх розгортали для захисту вразливих позицій від українського наступу. Геолокаційні кадри показують, що загарбницьке військове командування перекинуло підрозділи 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії для посилення позицій біля Роботиного, ймовірно, із району Кремінної. Аналітики додають, що російське військове командування послідовно покладалося на повітряно-десантні війська як на наступальні, так і на оборонні сили. Деградація цих сил, ймовірно, послабить здатність Росії підтримувати складні оборонні операції, а також майже напевно зірве російські наміри відновити широкомасштабні наступальні операції. Усіх українців мобілізують, контрнаступ Збройних сил України безрезультатний, а окуповані села відбудовують.
Це російські наративи, які затвердили у Кремлі для нового етапу інформаційної війни проти України. Про це повідомляє українська розвідка. Пишуть, і завдяки таким вкидам росіяни хочуть дискредитувати Україну та вплинути на партнерів. Серед казочок московитів, зокрема, начебто високі зарплати та низькі ціни на тимчасово окупованих територіях. Крім того, Рефія планує ширити брехню, що українська влада начебто здає Куп'янськ і відмовляється від загарбаних територій. Щоб переконати в цьому, ворог сфабрикував документи. Московія закидатиме, що в Україні нібито мобілізують усіх незалежно від статі, стану здоров'я та віку. Йдеться навіть про неповнолітніх. Серед вигадок – зневіра українських партнерів у перемозі України, зокрема, уявні домовленості про мир в обмін на території. Щоб не потрапити на гачок пропагандистів, варто дотримуватися інформаційної гігієни та довіряти лише офіційним джерелам інформації, підсумовує гурт. Заробили майже 4 мільйони у гривневому еквіваленті на схемі ухиляння від призову. Служба безпеки викрила 4 зловмисників на Чернігівщині та повідомила їм про підозри. Правоохоронці затримали організаторку оборудки, це очільниця одного із міських ЦНАПів. Ще із 3 спільниками вона робила фейкові довідки для військовослужбовців, які виїжджають за кордон. Завдяки підробкам ухилянти уникали мобілізації і виїжджали з країни. За один липовий документ просили від 2,5 тисяч доларів. 2 зловмисників підшукували клієнтів серед потенційних призовників. 3 фігурантів нині під вартою. Ще один переховується від правосуддя за кордоном. Його планують оголосити у міжнародний розшук. Підозрюваним загрожує до 9 років за ґратами. Автобус з українцями потрапив у ДТП в Румунії. Відомо, що не менше про 15 постраждалих, серед них 2 неповнолітніх. 6 пасажирів – у лікарні. Інцидент стався у румунському місті Неводарі. Автобус врізався в обмежувач висоти, проїжджаючи під мостом. Він прямував до Одеси. На місці трагедії працюють оперативні бригади рятувальників та карети швидкої медичної допомоги. Слова Папи Римського про Велику Росію суперечать його науці про мир, адже він завжди засуджував імперіалізм у сучасному світі. Про це йдеться в заяві представителя Української греко-католицької церкви Блаженнішого митрополита Святослава. Він додав, що очікує від понтифіка роз'яснень. Існує небезпека, що ці слова можуть бути сприйняті як підтримка того націоналізму і імперіалізму, який сьогодні став причиною війни в Україні. Війни, яка щодня приносить смерть і руйнування для нашого народу. З метою уникнення будь-яких маніпуляцій щодо намірів, контексту та висловлювань, присвоєних Святішому Отцеві, ми очікуємо від Святого Престолу пояснення цієї ситуації. За кілька днів єпископи нашої церкви об'єднаються у місті Рим для щорічного синоду Української греко-католицької церкви. Ми матимемо нагоду зустріти його святість та особисто донести до нього сумніви і біль українського народу, довіряючи його батьківській турботі про нього. Розміновані території прибирають відвідувачі Харківського екопарку. Улюблене місце відпочинку харків'ян готується до традиційного балу хризантем та повернення тварин, яких евакуювали через активні бойові дії. В екопарку вже розмінували 15% території, але сил прибрати все працівникам бракує, тож запросили на допомогу постійних відвідувачів. Чи багато харків'ян зголосилися, дізнавалася Оксана Нечепаренко. Їх вважають гордістю Угорщини. Найстаріша порода у Європі. Угорські степові корови кілька тижнів тому повернулися до Харківського екопарку. Тепер обживають наново старі вольєри. Завідувачка відділу екопарку Світлана Вишневецька каже, на вихованні в угорських корів бізон підліток на ім'я Сашко. Тут його кличуть дитям війни. Він якраз потеряв отця, був Васечка наш, здоровий бізон, тот, що був красавчик. Ну от остався ребенок, і думаємо, що наше потомство тепер піде від нашого Саші. До повномасштабної війни під наглядом Світлани Вишневецької були всі гризуни та тераріум. Вона створила найкращу в Україні колекцію шпороносних черепах. Першого вивела в інкубаторі цей вид. Та врятувати всіх від ворожих обстрілів та холодів не вийшло. У кого змогли збирати, ми збирали. Ушли варани, погибли з цього питону, дав погибли. Великі черепахи, ці шпароносні черепахи, погибло 4, тому що коли ми їх приїжджали забирати, нас обстрілювали, ми не могли це зробити. А для них день повинен бути 40 градусів, ніч 25.
говорить, но этого ничего не было. Зараз Світлана з іншими керівниками відділів доглядає всіх тварин, які повертаються до екопарку. Здебільшого це копитні. Вчора парочку привезли, сімейна пара, да-да, Білосніжка, от вона, Білочка, да, зі своїм кавалером. Частину тварин, які повертаються, розміщують у вольєрах, недоступних для відвідувачів, адже ця територія ще небезпечна. На початку повномасштабного вторгнення екопарк був у сірій зоні. Поки що розмінували лише 15% його території. Прибирати її допомагають волонтери. Розбиті вольєри, купа скла та будівельного сміття, ще бур'ян. Допомогти прибрати в екопарку запросили харків'ян. Люди на заклик відгукнулися. Дуже часто відвідували екопарк, а коли це все побачили, звичайно, ми все знаємо. Ми слідкували всю війну, відстежували, що з перших днів. Це жах. Це жах. Це просто жах. Але ми, українці, ми відбудуємо. Ми сильні, зібрались, я думаю, ще прийдуть. Можемо копати, можемо не копати, знаєте, як воно буває. Що скажуть робити по мірі наших можливостей, робимо. Щоб допомогти екопарку прибиранні, достатньо зареєструватися у Google формі у соцмережах закладу. Роботи на розмінованих ділянках триватимуть до кінця вересня. Тоді планують провести традиційний бал хризантем. Ми хотіли встановити те акції, те события, которые были, которые радовали, которые объединяли, которые мы хотим показать, что мы не зламні, что мы харків'яни, что мы разом. Каких-то зверей уже люди смогут увидеть. Могут увидеть многокопытных. Мы хотим вернуть на всех наших львов и так далее, и так далее. Все, что успеем сделать, все будет здесь. До війни тут мешкали понад 5 тисяч тварин, більш як 300 видів. Усіх врятованих планують повернути з евакуації до наступної весни. Оксана Чепуренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал. Бронзового щедрого кота встановили в центрі Черкас. Це не просто скульптура, а скарбничка, куди містяни можуть вкинути гроші для притулку, де мешкають котики. За ідеєю організаторів, усі охочі також можуть погладити тваринку та загадати заповітне бажання. Обіцяють, що воно здійсниться. Перевірила дієвість бронзового кота Яна Лимаренко. Поки бронзова скульптура щедрого кота під простирадлом, діти небайдужих черкасців малюють своїх домашніх улюбленців та знайомляться з вусанями з притулку «Доброкіт». Це Ланочка, це дівчинка врятована з території великого підприємства закинутого, і тому прийшлось відловлювати їх вже, коли вже вони були такі більш десь місяць-півтора, і ми прийшлось їх приручати, щоб вони стали ручні. Обробили від бліг, від кліщів і вже зробили щеплення, тобто вже дівчата готові для того, щоб поїхати в родину. Котоняня Валерія стежить, щоб її підопічні не стресували від великої кількості людей. Гладить їх та заспокоює смаколиками. Каже, їхній притулок ініціював створення скульптури-скарбнички, щоб зібрати гроші на лікування нічийних чотирилапих і утримання протягом часу, доки їм шукають родину. Ми чекаємо на люблячу родину, яка буде розуміти, що тварина – це член родини, що це та сама дитинка, яка потребує турботи, яка потребує, щоб за нею доглядали і сприймали її як повноцінного родича, якого є свій характер, які свої звички, якісь улюблені є і їжа, і іграшки. У притулку «Доброкіт» півсотні котиків чекають на встановлення. Вони вже соціалізовані та проліковані. Зустрічаємо ще другу! Бронзовий кіт сидить на скрині сейфі, де зберігатимуться гроші від благодійників. Скарбничку подарували підприємці. Раніше цим сейфом користувалися на заводі. А саму скульптуру на ньому зробив іменитий черкаський митець Владислав Дем'юн. Каже, про такого кота мріяв 10 років після суперечки з українським режисером. Після того спору мене покидала думка, ну а як же скульптура? Скульптура загорить якимось таким фінансовим тягарем, да? Не годує після, а тільки надихає творче. Така ідея, щоб скульптура збирала кошти. Він маленький, він такий, який повинен вам
нас попросити допомоги, а ви повинні йому повірити. На виготовлення скульптури витратили 100 тисяч гривень. Понад половину суми – це гроші від гранду міськради. Решта – внески благодійників. Керівниця притулку «Доброкіт» Яна Тябут каже, у часи війни збирати гроші для котиків набагато складніше. Адже багато донатів потребує армія. Тепер грошей менше, як і прилаштувань тварин у родини. Складно через те, що дуже важко прилаштовувати котиків. Ми готові взяти і більше, але не маємо можливості, не маємо ресурсу, де їх розмістити, просто більшу кількість. Тому проблема в тому, що майже немає всиновлень. Це, можливо, і фактор війни зіграв цю роль. І фактор те, що зараз літо, люди все-таки трішечки і на дачах, і працюють, і, можливо, навіть відпочивають десь. Тому зараз з цим складно. А нам найкраща допомога – це всиновлення котика. Черкасці прониклися ідеєю допомоги котячому притулку. Перші донати вже в скринці. Дуже любимо котиків, собачок. У нас у самих є і кіт, і собака є. Так що дуже любимо тварин. Я вважаю, що у кожної родини має бути свій кіт. Ініціатори створення щедрого кота кажуть, він компенсує благодійникам вкладені гроші виконанням їхніх побажань. Щоб вони здійснилися, перед донатом треба почухати бронзового вусаня за вушком. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.